Дитина має розуміти, як надходять кошти додому. Довг давати батькам якось не дуже приємно, та напросто так. Примушувати дитину до праці в ранньому віці – це невірно. Думаю, з 16-17 вже можна задуматися, як заробити гроші. Коли дитина приходить з якимось таким своїм найпершим фінансовим планом до батьків, дуже важливо її в тому підтримати. Всім привіт! Мене звати Софія Телегіна, а це «Покоління перемоги». Подкаст, в якому ми разом з підлітками обговорюємо те, що їх мотивує, допомагає самовизначитися і реалізуватися. Мої сьогоднішні гості – це менторка програми Аліна Грошенко та учасник програми Дмитро Кабанчук. Привіт! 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 Давайте почнемо з того, що ви трошки розкажете про себе. Аліна, почнемо з тебе. Я менторка програми «Покоління перемоги». Я є ментором Первомайської громади, це Харківська область. Харківська область не є випадковою в моєму виборі, бо я сама родом з Харківщини, це місто Куп'янськ. І коли в мене була можливість обрати, з якою командою я працювала, то це, безумовно, був лише от саме Харків. Харківський регіон. Загалом, як ментор, я працюю буквально останній рік, але до того я також працювала з дітьми. Перша моя освіта педагогічна. Останній мій такий, напевно, найяскравіший досвід – це участь в проєкті UActive, в якому в мене було дві команди з Київської області, і в рамках цього проєкту ми разом з командами реалізували два успішних проєкти. Це дитячий майданчик біля школи і активні коридори безпосередньо в самій школі в Баришівській громаді. Тоді, Дмитро, давай про тебе трошки послухаємо. Розкажи, скільки тобі років, звідки ти і як ти потрапив на програму? Мені 16, я з Первомайського, я потрапив на програму максимально. В нас, я ходжу на... до к нам до молодіжний центр. І там у нас завжди якісь знаходяться проєкти, якісь волонтерські, можна якісь дії. Типу. І мені просто в один момент сказав, типу, є програма для 10-класників, не хочеш приймати участь, там є надолуження освітніх втрат. Мене це зацікавило. В принципі, спустя 3 місяці я не пожалів, що захотів приєднатися до цього проєкту. Мені дуже... Я познайомився з людьми багато, з ким з інших громад після інтенсиву на Закарпатті. Та й самі ментори, які давали, почуться, лекції, теж дуже цікаву інформацію розповідали. Більше всього мені сподобалася англійська. Англійська з програми по надолудженню? Так. А з менторської програми? Ну, типу, для мене це не було... Цей загальний проєкт, це не був для мене щось новим. Тобто, це те, що я щось коли робив колись, але просто в іншому форматі для школярів. Тому що я за вже майже 2 роки багато яких проєктів брав участь. Тому... Мені, як завжди, мені здається, сподобалося саме в нашій офлайн-зустрічі з нашим куратором саме Первомайського на місці, оці, коли раз на тиждень ми збиралися і якісь теми обговорювали. Хочу додати також, що ця команда з Первомайської громади, вона має надзвичайно активну молодіжну політику в себе в громаді. Тобто те, що відбувається в рамках молодіжного центру, це дуже часті заходи, які надзвичайно активні для підлітків. Тому, коли я почала працювати саме з цією командою, я розуміла, що мені треба переформатувати свій досвід, тому що ці діти вже багато чого знають. Так чи інакше, у нас сьогодні тема фінансова грамотність. Ти, я так розумію, вже був знайомий з цією темою до програми. Так, в нас по іншому проєкту теж було фінансування молодіжного центру. І в нас у цьому проєкту, який йшов рік, було... Типу на 4 квартали почти розбиті, і в кожному кварталі була своя окрема тема. І одна з них була фінансова грамотність. 8 занять, 1 раз на тиждень, 2-3 години.
Зрозуміло. Але ти знаєш багато, я так розумію, про фінансову грамотність, а я, наприклад, знаю не дуже багато, а наші слухачі можуть взагалі нічого не знати. Тому давай, Аліно, почнемо з основ, і ти розкажеш, що таке фінансова грамотність, чому це корисно, чому це потрібно знати всім. Ну, загалом, якщо ми беремо поняття фінансової грамотності, то це вміння правильно розпоряджатися грошима. Наразі тези про фінансову грамотність в нашій країні, вони є дуже популярними серед освітніх проєктів, серед різних програм. Але хочу сказати, що не завжди серед батьків, наприклад, цих дітей, фінансова грамотність сприймається так, як вона має бути. Бо коли ми говоримо про фінансове планування, про те, що треба мати певний контроль наших видатків, да, в родині, що в дитини має бути також певний контроль, і вона розуміти, має розуміти, звідки ці кошти, для чого вони мають там першочергово в родині йти, і так далі, то дуже часто є такі моменти, коли батьки собі дозволяють трішечки маніпулювати і, наприклад, за хорошу оцінку нагороджувати дитину там певною сумою коштів. Але якщо ми говоримо про це з педагогічної точки зору, то це не зовсім вірна позиція, бо дуже часто в дитини може сформуватись ставлення більше такої потреби, не дуже, я б сказала, не дуже правильної в плані того, що в кожного з нас є свої умови життя, свій розпорядок. Батьки працюють, вони заробляють кошти. Дитина вчиться, отримує нові знання. І коли ми говоримо про фінансову мотивацію за ці знання, то це, знову ж таки, педагогічно не зовсім вірно, бо дитина має мотивуватися саме знаннями, тим, що вони їй принесуть, а не тим, що, наприклад, хтось з батьків її винагородить якоюсь сумою коштів за оцінку. Для мене це поняття надзвичайно широке, і я б сказала, воно має бути базове в родині. Зараз в закладах освіти, особливо в приватних закладах освіти, вводиться фінансова грамотність, і вона також буде введена і в рамках державних шкіл, згідно з реформою. І дуже хочеться, щоб наші родини і батьки в першу чергу позиціонували фінансову грамотність як те, що має бути вихованим з самого початку в дитини. Дитина має розуміти, як надходять кошти додому. Скільки, наприклад, у мами чи у тата коштує година їх робочого часу. Бо дуже часто діти, які просять, наприклад, якусь іграшку в магазині, розуміють, скільки коштує та іграшка, але не розуміють, як мамі заробити ці кошти і, наприклад, скільки мама може витратити, скільки вона в змозі витратити цього місяця на ту чи іншу іграшку. І це є проблемою, бо батьки часто кажуть про те, що це дорого. А, наприклад, пояснити елементарний приклад розрахунку того, там, який бюджет в родини, на що йде певна сума коштів, на якісь комунальні послуги, на певні потреби, на продукти, на одяг і так далі. І це не, ну, зазвичай не робиться, напевно, вірним чином, бо наше суспільство ще має звикати до фінансової грамотності і до фінансового планування в цілому. А чи не думаєте ви, це, напевно, для вас обох питання, раз ти вже знаєш, що таке фінансова грамотність і фінансове планування, чи не вважаєте ви трохи травматичним, коли дитина починає з раннього віку думати про гроші? Ну, мені здається, так, це трохи не так, як повинно бути. Тобто, я теж, мабуть, з раннього віку задумався о грошах, але я розумію, що, мені здається, це не те, що потрібно прям, от, там, мені здається, о якому віці. Думаю, з 16-17 вже можна задуматися, як заробити гроші, а до цього, мені здається, це потрібно бути як... Дитина повинна розуміти, як гроші заробляються, яким чином вони заробляються, якою силою, в якому співвідношенні до години праці людини і скільки вона заробляє за цю годину. І розуміти, скільки батьки витрачають на
ті ж самі комунальні послуги, якщо це зйомна квартира на зйом квартири, плюс ще треба прокормити, тому що можеш хтось жити і по 4, по 5 людей у сім'ї, це теж енні витрати. І дитина повинна розуміти, що якщо вона щось хоче, і батьки не можуть от прямо зараз дати цю якусь кошту, суму коштів, які перевишають якісь, може, мінімальні стандарти, якщо так можна виразитись. Ну, образно кажучи, якщо це не там 100-200 гривень, хоча їх, може, іноді теж трудно видати батькам. Хочу додати, що я за те, щоб все ж таки дитина привчала, щоб батьки привчали дітей замислюватись про... Я б сказала не про гроші, а загалом про фінанси, оскільки це ресурс. Ресурс, який дозволяє гідно жити кожній людині наразі у всьому світі. І, на мою думку, це треба робити раніше, набагато раніше. Не в тому плані, щоб дитина шукала, як їй заробити. Безумовно, що є певні вікові особливості, і примушувати дитину до праці в ранньому віці – це невірно. І законодавством теж. Але якщо ми говоримо про якісь, знаєте, базові моменти, коли дитина знайомиться загалом з тим, як можна, наприклад, заробити, це добре. Я думаю, в кожного з нас найперший або один з найперших досвідів якоїсь мінімальної фінансової грамотності та заробітку був, наприклад, під час різдвяно-новорічних свят. Коли ми щедрували, колядували, заробляли кошти, цукерки. В мене такий був надзвичайний досвід в дитинстві, і я це згадую з великою теплотою і радістю. А зараз якось це менш-менш популярно, особливо, якщо ми говоримо про великі міста. Але тоді, у той перший досвід, коли в 10, 11, 12 років за той віршик або ту щедрівку ти отримував якусь фінансову винагороду і міг собі щось придбати, там, якусь свою мрію, накопичити на неї або вже одразу її придбати, це було надзвичайно класно. Загалом, коли дитина отримує якісь фінанси на день народження або на інші свята, або, наприклад, за якесь надзвичайне досягнення, участь в якійсь олімпіаді, або, можливо, якусь допомогу, якої, наприклад, від неї батьки не очікували. Так? Тобто я не говорю зараз про прибирання в кімнаті або про якісь базові речі, які мають бути і до яких треба привчати дитину. Я говорю про щось більше. Наприклад, якщо дитина виявляє бажання допомогти бабусі з там, посадкою на городі, а те, можливо, до чого її до того не привчали. Можливо, це було рано, бо якісь ще були особливості. Але коли дитина виявляє оце бажання і за це отримує фінансову винагороду, тобто не за ті базові потреби, які мають забезпечувати її батьки, то це надзвичайно може мотивувати. І це дуже добре, коли це мотивує. Я хочу також сказати про те, що коли дитина починає замислюватись, де вона може заробити кошти на свою мрію, і вона починає приходити до батьків і казати по типу, що в неї є фінансовий план, як вона може збагатитися, продаючи якісь там картки або жуйки, або наклейки в школі, і вона має якийсь фінансовий план, або, наприклад, закупівлі там чехлів для телефонів з AliExpress, то це класно, щоб дитина про це думає. І я б хотіла заакцентувати на тому, що коли дитина приходить з якимось таким своїм найпершим фінансовим планом до батьків, дуже важливо її в тому підтримати. Бо зазвичай це щире бажання дитини або допомогти батькам, або щире бажання досягти якоїсь своєї мети. І це дуже варто підтримати і ніяким чином не зупинити. Бо це якраз оті перші поштовхи, коли дитина просто фізіологічно замислюється над тим, як їй наразі планувати своє життя. Цікаво. Дмитро, розкажи про свій досвід. Раз уж ми заговорили за там, відкладання грошей, за колядки, за зароблення грошей. Чи давали тобі батьки гроші, там кишенькові, наприклад, або з коляди? І чи вдалося тобі щось відкладати? Ми за якийсь обмежений вік чи взагалом? Ні, загалом.
Ну, на те, що я прямо от збирав, що я собі хотів, що була мрія, це було купити собі самому iPhone, тому що, ну, мені здається, це для багатьох така, типу, якась ціль, типу, о, типу, буду як всі з айфоном. І, типу, я купив iPhone собі 2 роки тому. Я у нашому молодіжному центрі було проєкт, і в цьому проєкті можна було долучитися як волонтер, але з оплатою на місяць, заробітною платою. І в мене, получається, я був фотографом, в мене була нагруженість більше, ніж в кого, ну, більша нагруженість, в кого могла бути, тому що я должен присутствувати на кожному заході, це з 12 до 6 вечора, коли інші там по годині, по дві, я сижу всі 6, поки всі 3 якісь заходи пройдуть. І в кінці 2 місяців, мабуть, по закінченню 2 місяців, я назбирав собі на iPhone. Типу, це був БУ, але підтриманий. Тому, типу, в мене збулася така мрія. Це перші мої накопичені такі великі кошти. Там щось близько 5 я, мабуть, дав. Потім в мене після цього проєкту ще більше пішли гроші, і в мене вже не те, що було б на що відкладати, тому що в мене перше це був айфон, у мене вже, ну, не було на чим замислитись, що відкладати. У мене просто появилася дуже різко праця, я такий, типу, о, не хочу, кошти не будуть ці зайвими, типу, може погуляю десь. І вийшло, що я собі зібрав комп'ютер, тому що довго хотів, і витратив, у батька тоді ще день народження був, я йому на день народження подарунок, достатньо так коштів вклав, я 2-3 тисячі на до подарунок тату зробив. І допомагав мати з, ну, якимось, якщо, ну, попросить, там, типу, треба зараз кошти, тому що зарплатні нема, типу, може, чи вдовг взяти, чи, типу, просто так. Я й вдовг давати батькам якось, ну, не дуже приємно, я так, типу, там, на просто так. Тому що вони мене, скільки вже, 16 років, як тримають квартири, кормлять, одягаються, такий, типу, в долг батькам давати. Ну, деякі дають, до речі. Це такий, як обмін капіталістичний. Я поки ще не дійшов до цього. Аліно, розкажи тоді, про які аспекти фінансової грамотності ви говорили, які розглядали на проєкті? В першу чергу, це фінансове планування і фінансова безпека. Ну, якщо про фінансову безпеку більшість з нас знає, так, як правильно тримати гроші, да, де їх краще зберігати, як користуватись банківськими картками, як не стати жертвою якихось шахрайських махінацій, так, бо наразі не всі знають, що не можна переходити за невідомими посиланнями, коли тобі приходить якась невідома смс-ка. На жаль. От. Але, ну, це, на мою думку, такі більш базові речі. Про фінансове планування ми говорили більш деталізовано, бо, знаєте, по-перше, мені цікаво було почути думку моєї команди. І найпопулярніша відповідь про те, як вони планують і зберігають свої кошти, це був обмін їх на іншу валюту. От, і саме це їх мотивує зберігати, бо в місті Первомайському не так багато обмінників, і коли вони міняють гривні на інші європейські валюти, це їх мотивує потім їх не витрачати, а якось накопичувати. Якщо ми говоримо про якісь особливості взагалі фінансового менеджменту, то, на мою думку, і ми про це також з підлітками говорили, важливо все ж таки привчати себе до якихось базових знань про те, на що ви витрачаєте кошти кожен місяць, і планувати, як можна це, наприклад, закласти. Так, в мене, наприклад, є табличка в Excel, яку я в форматі от Google форми заповнюю щомісяця,
і якимось чином відслідковую, які мої видатки. Безумовно, є якийсь перелік основний, так, це там житло, продукти, якісь комунальні послуги, зв'язок і так далі. І є там якісь інші моменти вже там, що мені потрібно протягом місяця. Найстрашніша для мене сума, яку я витрачала, була саме на таксі, бо Київ таке місто, коли ти дуже багато поспішаєш. І коли ти потім дивишся наприкінці місяця, скільки ти витратив на таксі, то це дуже боляче. От. Але якийсь мінімум діти собі ведуть і розуміють, скільки їм треба для життя. І це вже добре, бо це той перший крок, який вони роблять в фінансову самостійність. Так, кожному з них зараз по 16, є кілька учасників, яким 15. От, але вони вже розуміють, що їм потрібно для того, коли вони через рік закінчать свою школу і переїдуть, наприклад, в велике місто, скільки їм потрібно для того, щоб себе утримувати. Тому ось ці моменти найважливіші, вони були пропрацьовані на програмі, кожен з учасників для себе щось виніс. Ми також ділилися якимись своїми мріями, хто на що накопичує, хто на що збирає. На жаль, я не можу це коментувати в рамках менторської програми, бо є така таємниця менторська, так. Але для мене було надзвичайно цінно, що вони ділились якимись своїми планами на майбутнє і ділились тим, як вони от собі це бачать, як вони собі це планують. А розкажи, будь ласка, базові принципи, як слухачам, які не проходили менторську програму, навчитися правильно балансувати свої видатки і там свої збереження, і щоб не влізти в кредити, і щоб планувати, от як Дмитро, купувати собі якісь красиві бажані речі. По-перше, як я вже наголошувала до того, треба розуміти перелік базових витрат, які є обов'язковими. Тобто щомісяця в середньому це має бути сума близько 50% доходу, яку варто витрачувати на основні базові потреби. Це житло, це комунальні послуги, це продукти харчування. В ідеалі це класно, коли це не більше 50%. Потім 30% можна витрачати на одяг, на якісь свої забаганки. І вже там до 20% можна накопичувати. Але, безумовно, я розповідаю про ідеальну картинку. Якщо ми беремо зараз нашу країну, тим паче в часи війни, коли дуже серйозна інфляція, коли дуже багато чого змінюється. І я розумію, що навіть я не завжди можу собі так планувати, на жаль, як би цього не хотілося. Тому я раджу в першу чергу сконцентруватись не лише на тому, який ти маєш дохід на сьогодні, а сконцентруватись на тому, як можна його збільшити. Багато хто говорить про, так би мовити, пасивний дохід. І це наразі в багатьох мотиваційних спічах і книгах дуже популярна річ. Коли в нас є якісь ресурси, які ми отримуємо, не прикладаючи для цього багато зусиль. Дуже багато, наприклад, людей цікавляться там криптовалютою або там, знову ж таки, зберіганням в інших валютах грошей. І це якраз той пасивний дохід, коли ти не працюєш, але в тебе накопичується якась сума коштів або ті ж самі депозити. Так? То я б радила більше замислитись над тим, як ти як професіонал, як людина, яка вже володіє певною базою знань, можеш якось примножити свій дохід і реалізувати свої знання в щось більше. В мене колеги – це переважно люди з освітньої сфери, які розвивають свої блоги, які займаються розробкою власних курсів освітніх. І наразі для освітян це надзвичайно крута можливість додатково мати заробіток для того, щоб, по-перше, реалізувати свої знання, тому що потреба в освіті надзвичайно актуальна на сьогодні. Ми бачимо це з кожним днем, наскільки це розвивається. А по-друге, все ж таки, і підняти не лише свій рівень знань, а підняти рівень знань громади, міста і країни в цілому.
Розкажи, Діма, про свій фінансовий план, який ти вибудував під час менторської програми, і чи є в тебе оці пасивні доходи? Так, якщо подумати, в мене фінансовий план – це, а вже ж, чим більше ти, якщо ти спочатку заробляв чуть менше і потім чуть більше, в тебе запроси з цим ростуть. Тобто, якщо в мене виходить, що я там спустя деяко, там 2-3 місяці заробляю ще більше, чим заробляв, з цього виводу в мене і розходи теж ростуть. Тому в мене такий, оскільки я живу з батьками, мені не потрібно витрачати на комунальні послуги, мені не треба витрачати на той же зйом квартири. Тобто я можу витрачати тільки на їжу, і то це їжа, мені здається, складно це назвати, це більше може якісь снеки, таке, типу, як перекусити, більше перекуси. Тому в мене такий... До чого я це вів? Оскільки мені треба платити комуналку, то я можу 50% відкладати. Mm-hmm. І ці 50, які в мене залишаються, це може йти там, поїхати в Харків погуляти, з'їздити, типу, в кіно. Може, опять же, і там, де і деякі проценти йде на якісь спонтанні події. Тобто, якщо хтось на день народження пригласив, тобто теж з цих 50% сума може піти. Якщо мені щось, якщо вдруг мені стало погано, щоб у батьків не просити ліки там купити собі, якщо я десь в той же самий Харків поїхав погуляти, прогавив електричку, взяти машину на Баблакарі, щоб доїхати додому. Тобто 50% – це ті гроші, які лежать в мене на банці, щоб на всяк випадок, або на, якщо немає конкретної цілі, на що я збираю, просто щоб вони були. А 50 я витрачаю протягом місяця. Але іноді хочеться, щоб і ці 50 якийсь відсоток залишався, щоб я мог його на баночку закинути обратно і, типу, ще більше зберегалося. Але це зараз. А чи є, чи з'явилися в тебе глобальні плани на доросле життя вже, коли ти будеш жити поза межами батьківського дому? Можливо, в тебе є вже уявлення, скільки б тобі вистачило на життя? Насправді, я не можу так сказати, бо... Ні, нема, тому що, по-перше, інфляція буде рости. Я не знаю, скільки на той час буде коштувати той же долар в гривнях і скільки мені потрібно буде грошей. Але можу сказати, що зараз, мені здається, як це взагалом, це чим більше, тим краще. Типу, якщо я зараз жив би сам, і мені треба було знімати квартиру, платити комунальні послуги, я не знаю, які розцінки тут у Києві. Буду відштовхуватись від Первомайського, в якому я проживаю. В середньому, у мене є друзі, які знімали квартири, це в середньому 2000. Плюс комунальні послуги на одну людину, це теж, мені здається, не більше 1000 виходить, тому що щось один може там намотати. Плюс їжа. Ти живеш один, їж мало, я за себе говорю, їм я мало, тому мені здається, це теж 1000-2. Якщо так відштовхуватись, це вже скільки? Це приблизно 5. Для комфортної зараз, якщо б я жив сам, 10-12 тисяч гривень в місяць. Бліц, тобто коротка відповідь. Mm-hmm. З чого варто почати входити і розбиратися в темі фінансової грамотності для тих, хто ніколи про це раніше не чув? Мені здається, це планування бюджету. Якщо є, якщо ти заробляєш кошти, це перше планування бюджету, будь-які кошти. Тобто розбиратися в тому, скільки ти витрачаєш, на які там категорії, і як можна там, наприклад, планувати заощадження. Клас.
Супер, дякую вам. Це дуже для мене корисний випуск, бо в мене з цим є невеличкі проблеми, і мені хочеться трошки більше заощаджувати. Я сподіваюся, що нашим слухачам теж буде дуже корисно, і все по-новому. Вони зможуть трошки покращити своє життя, особливо з фінансами. Так. Я хотіла б ще також додати, що наразі фінансова грамотність в нашій країні стосується не лише наших особистих заощаджень і планування, а завдяки знанням фінансової грамотності ми можемо також покращувати життя наших громад і нашої країни в цілому. І від себе, як від проєктного менеджера, можу додати, що наразі є дуже багато можливостей, коли люди, об'єднуючись в команди, об'єднуючись в ініціативні групи, ті ж самі підлітки, за рахунок того, що вони мають бажання якось змінити, покращити умови життя в громаді, можуть писати проекти, брати участь в різноманітних програмах і реалізовувати те, про що вони мріяли. Скейт-майданчики, майданчики для заняття фізичною культурою, велодоріжки і дуже-дуже-дуже великий перелік різних ідей, які можна реалізувати, і наразі наша країна має дуже багато можливостей щодо цього. А де почитати ці можливості? Є дуже багато ресурсів. Давай коротко, топ-5. Є такий сайт «Громадський простір», є сайт «Гурт». Це найпопулярніші два сайти, які володіють інформацією про те, які наразі є конкурси, які є проекти, в яких можна взяти участь. Окрім того, є дуже багато телеграм-каналів, які більше адаптовані на молодь, в яких також публікується інформація про різні грантові можливості. Навіть якщо ти вбиваєш пошук в телеграмі можливості, тобі видає перелік актуальних телеграм-каналів з різними можливостями. Є освітні можливості, є навчальні можливості, і є можливості фінансові, як можна реалізувати свій проєкт. Паралельно є дуже багато бізнес-можливостей, коли ти створюєш свій бізнес з нуля. І хочу також додати про те, що сьогодні в нашій країні ці можливості як ніколи є. Навіть якщо ти не маєш ресурсу для того, щоб реалізувати свою бізнес-мрію, ти можеш знайти грантодавця, якому буде це цікаво, який захоче тебе підтримати і допомогти її реалізувати. Дякую. І вам дуже дякую. Ви слухали подкаст «Покоління перемоги». Мене звати Софія Телегіна. Почуємось. Не забудьте розказати про цей подкаст своїм друзям і поставити оцінки і коментарі. Дякую.